Смертельний диспут Оргія вже отримав безліч позитивних відгуків, а сьогодні ми маємо можливість наживо поспілкуватися з Володимиром Петренком, художнім керівником, директором Дніпровського драматичного молодіжного театру «Віром», режисером, педагогом і заслуженим діячем мистецтв. Дуже раді вас бачити, добре, пане Володимире. Ні. Знаємо, скільки ви всього робите різних постановок. У вас великий репертуар, і ви постійно в процесі. Ви живете цим, ви хвилюєтесь, переживаєте, і увесь час хочете щось зробити нове. Чому саме над цією роботою вам захотілося зараз попрацювати? Можливо, до чогось вона була приурочена, чи це просто тому, що вам так стало до вподоби? Ну, я думаю, що тут кілька причин збіглося. По-перше, у нас рік Лесі Українки, ювілейний рік, 150-річчя. По-друге, вступив у силу мовний закон відносно театрів, і тому хотілося знайти якусь геніальну п'єсу, яку ми б грали українською мовою. Ну і, мабуть, просто саме задоволення. Так, оскільки говорять, що Леся Українка – це драматург 21-го століття, то ось воно прийшло. І захотілося не просто відповідати Лесі, тому що ми жителі сьогодні 21-го століття, а це якийсь такий серйозний екзамен на філософську думку, на громадянську думку, на естетичну цільність того, що як сьогодні цікаво можна працювати з Лесею Українкою. Знаєте, це взагалі таке було випробування, мені здається. Так. Тому що багато, скільки сказано, і так було показано, і так. А ви, треба було знайти щось своє, щось особливе, і, можливо, не натрапити на осуд. Ну і багато чого ще, мабуть. Чи ви про це думали? Що, можливо, комусь сподобається, комусь ну, насправді, ваш це якби я ставив лісову пісню, тоді б у мене було безліч попередників, безліч варіантів. Оргія не така вже й популярна п'єса Лесі Українки, тобто популярна у театрі. Звичайно, вона викликає захоплення у читанні, але на театрі її часто не ставили. І за життя Лесі Українки вона, звичайно, не бачила цієї вистави. І зараз, от за свідомий час уже за незалежної України, можливо, десь іще пару раз вона ставилася. Все. Тому нічого про ці постановки я не знав, не бачив. Наразитися на осуд кого? Ну, може, ви знаєте, показали так, як ви це бачите, а можливо, хтось би хотів інакше. Хай знаєте, роби, як? Хай роби інакше, це ж нікому не забороняється. Ні, ми шукали, просто шукали сучасного звучання цього слова, цієї літератури. Сподіваюся, що знайшли або знаходимо. А знаєте, от я читала, до речі, відгуки, люди пишуть, що аж мурашки були, багато хто не міг там заснути, і взагалі, що так от ви, ну, все, що ставите, от взагалі «Віримо» – це такий молодіжний, дуже сучасний, прогресивний такий театр, куди люди приходять. Дякую, і так. За мурашками, в тому числі. Так, віднайти їх у Лесі було дуже важливо. Ну, театр – це жива енергетика, жива енергія. І коли ти бачиш поруч з собою людину, яка напружена до свого максимуму, то це завжди викликає і співучасть, і захоплення. Це вже не має значення. Це актор, це хірург, це спортсмен. В час свого піку це завжди захоплює. А театр просто, ну, як мистецтво, він шукає саме таких загострених співпадінь. Тому я і назвав жанр нашої вистави «Смертельний диспут». А ви зразу знали, хто буде виконавець, хто буде головну роль виконувати? Майже так. Так, просто трошки грав в ігри, коли треба було пробувати одного, іншого. Ну, а раптом я помилився.
От. А вони не ображаються потім? Одного обирають, іншого. А все ж, всі ж хочуть головну роль виконати. Ну, оскільки в нас репертуарний театр і постійна трупа, то час настає для кожного актора. Це важливо знати, пам'ятати і завжди бути готовим до того, як його величність случай. Да? А ви обираєте, правильно? Це ж ваша задача – обрати акторів, розподілити ролі? Так, так, так. Тільки ви цим так, займаєтесь? Звичайно. Ну, ви вже одразу бачите, можливо, той актор ще не зміг довести, що він може виконати ту чи іншу. Ну, так буває у репертуарному театрі, особливо у молодіжному театрі, коли роль дається на виріст, і до цього треба теж бути готовим. Просто треба захистити свого актора, так його і підготувати, і налаштувати, щоб в нього завжди була якась підпорка, якась точка, на яку він може опертися і перевернути свою роль. Це завжди те, що ви собі уявляєте, чи актори перевершують вашу уяву навіть? Ну, я так максимально до них ставлюся, з максимальною любов'ю і з максимальною відповідальністю, тобто я хочу їх вивести на, так сказати, на крайню точку своїх можливостей. А справді, ось та афіша і взагалі, ну те, що як ви це подаєте, воно взагалі не таке, як завжди. А теж над цим ви працюєте, над подачею від початку і до самого кінця. Це теж ваша розробка? Моя, художника. Художник у таких виставах, я маю на увазі, коли автор – це поет, Олеся, звичайно, поетеса, і коли це не побутова вистава, де все робиться на стільчиках, стільцях, а все ж таки і метафорична, і історична, і фентезійна, я не боявся цієї естетики зовсім. Ну, то, звичайно, роль художника тут величезна, і ми разом створюємо ту, як сказати, картинку, да? Угу. те візуальне дійство, яке допоможе переварити складний текст. Угу, угу. Треба, звичайно, щоб це все було, щоб допомагало людям якось розібратися, так? А чи не вважаєте ви, що це занадто складно? І не кожен глядач може впоратись? Ну, я думаю, що театр «Віримо» – це взагалі театр, який не боїться складнощів для своїх глядачів. Ну, тобто, ми відносимось до них з максимальною ж таки довірою і пропонуємо їм завжди складну розмову. Візьміть наших однокласників, візьміть таку філософську прозу Ліскова «На краю світа», ну, «Ім'я». Я зараз буду називати всі вистави, тому що саме легке для усвоєння у нас – це дитячі казки. І то одна з них. Тобто ви і дітям даєте так, можливість так, подумати. Так, а чи треба так готуватися, на ваш погляд, перш ніж люди прийдуть? Ні, не треба. Я з повагою ставлюся до глядачів, які читають п'єсу, але все ж таки хочеться зустрітися з чистим аркушем, тому що режисер, художник, ми ж малюємо в уяві глядачів. І будь-яка, ну, так люди і стають, як і я колись свого часу, коли моя глядацька уява, я дивлюсь фільм, а до цього читав книжку, і я розумію, що можна зробити набагато краще. От. Справжній режисер – це тоді, коли серед глядачів немає таких, які б краще намалювали те, що я бачу у своїй голові. А якщо є такі, то як їм, шана і повага, і бажання вступати на режисуру, займатися мистецтвом. Так, так, а так. Як ви прийшли взагалі до своєї такої діяльності? Чому саме театром вам захотілося займатися? Я не знаю. Це було дуже давно. Я закінчив школу у 81-му році. І жив у Павлограді, де, звичайно ж, ніякого театру не було.
І мене просто ці люди, яких я бачив переважно в телевізорі, вони мене приковували до себе своєю свободою, своїми парадоксальними думками, своєю на той час для радянських людей такою розкріпощенністю і в думках, і в рухах, що я розумів, що це дарує людині тільки заняття мистецтвом. Неважливо, театр, музика, література. Все-таки мистецтво нас виводить із реальності в якийсь вищий і кращий світ. Безумовно, кращий. Тому грітися в лучах, в променях цього світу – це задоволення. Але якщо це ще комусь подобається і тебе люблять глядачі, то чого ще бажати? Звичайно, треба. Але так. Ж, знаєте, тут як, коли вже підходите до якоїсь планки, ви її поставили, пройшли, то наступна вже буде ще вищою, ще краще треба зробити, ще більше вразити, ще, можливо, поставити щось таке, ну, особливе. Ну, це ж відрізняє справжнього митця від людини. Кожна людина, кажуть, може написати одну пісню. Одну. І багато співаків, які виникають на хвилі одного альбому. А залишається в історії і в мистецтві той, хто біжить довгу дистанцію, хто постійно створює. Просто так, якщо людина шукає унікальна, нове, не експлуатує те, що колись вдало знайшов, а шукати треба завжди нове. Цим ми і займаємось. Тому, звичайно, було страшно, складно, але ось вже пару днів після того, як ми з'їздили в Запоріжжя, в Харків, зараз повернулися, граємо сьогодні, я вже спокійний, я відчуваю, що вдалося, так? Ну, не скажу, вдалося. Там 10 чи скільки? 11 міст? 10 міст. З Дніпром, так. З Дніпром 11 виходить. Ми їдемо тепер в Одесу, Київ, Житомир і Полтава, повертаємося додому десь на тиждень, і потім ще на Західну Україну поїдемо. І ще в Дніпрі дасте? Так, звичайно. Обов'язково, так? Звичайно. Ми вчора викинули квитки на три вистави, які будуть ось в четвер, п'ятницю і суботу. Вони розійшлись менше, ніж за годину. Це приємно, це чергове нагадування про те, що нам потрібне власне приміщення. Я думаю, що все буде гаразд. А вже є хоча б якісь здобутки в цьому напрямку? Ні, здобутки тільки ті, що цю петицію підтримали депутати міські, да, на сесії. А розмови починаються тільки зараз, тому що поки я випускав Лесю, я не міг і не хотів ні до кого йти, ні про що думати, тому я нікого не звинувачую. А потім думаю, ну, день народження у четвер, театру 30 років відбувається. Ми вітаємо вас, звичайно. Треба повернутися до цієї теми і шукати. Є проблеми в театрі? Ну, окрім приміщення, звичайно. Які ще? Та мистецтво – це взагалі територія проблем. Так має бути, щоб ми вирішували ці проблеми. Проблеми… Хочеться створити такий театр і в художньому сенсі, і в побутовому, в інформаційному полі. Хочеться створити такий театр і виховати таких акторів, яким буде добре на своїй рідній землі. Щоб все-таки від чого страждає будь-який театр, не тільки наш, це від того, що виховуючи якісь покоління, виховуючи класних акторів, ти часто їх губиш, вони йдуть від тебе, тому що рано або пізно спрацьовує наш провінційний менталітет, і людині здається, що десь може бути краще. Можливо, там пропонують
більше грошей. Ну, тоді мені треба сказати, що проблема тільки в тому, що немає мало грошей. Ну, так, а чи це і у вас немає цієї проблеми? Та в усіх їх завжди не вистачає, як то кажуть, як не повинні, як не глянь. Так, але ж все одно хочеться, щоб належним чином будь-яка справа, там, чи це театр, чи це будь-який заклад, щоб фінансувався. Так, так, і звичайно, до цього йдемо. З цього боку, звичайно, до ідеалу ще дуже далеко, як і до ідеалу нашої якості, яку ми можемо запропонувати глядачам, до ідеалу ставлення до нас міської влади. Ну, все існує у розвитку. Чекаємо на краще. Костюми, ось якраз розробка костюмів, їх треба придбати, так, зробити світло, зробити звук. Ну, тобто, насправді, окрім того, що поставити, ще треба багато чого, ще дуже багато нюансів різних, якими теж вам доводиться займатися. Так от з цим, хоча б з цим, немає проблем? Чи теж постійно треба вирішувати? Ми говоримо святково, чи справді про проблеми? Правду. Проблеми чекають попереду. Театри, всі театри міста, я не знаю, міста Дніпра, це переважно наша проблема, страждають від відсутності господарської такої свободи. Замучила всі міські театри, система Прозоро, замучила потреба весь час звітувати за кожну потрачену копійку. Це настільки принижує тебе як художника, тому що ти маєш придумувати щось, як гине Рим, має глядач побачити. Але зробити це за 3 копійки неможливо. І оце бажання «зробити так же, но дешевле», воно це якесь таке хворобливе ставлення до мистецтва. Я б хотів цих діячів відправити, наприклад, в Голлівуд, да, і сказати, а ви зробіть нам такий же фільм тільки за $3, а не за 3 мільйони. Звичайно. Ну що ж, пане Володимире, ми тільки нам залишається сподіватися на те, що буде краще, так? Але працювати, тому що зупинитися неможливо. І якщо вже обрали такий шлях, і він вдалий, він справді, він захоплює, цей шлях обраний вірно. Ми всі радіємо від того, що можемо побачити. Спасибо. І я так думаю, що немає тут таких людей, які би не хотіли і з радістю не бігли в театр віру. Тому бажаємо вам успіху і надалі, звичайно, щоб у вас всі справи вирішилися позитивно, звичайно, так як Спасибо. Вам хочеться. Приходьте ну, і на виставу. Творчої наснаги, звичайно, щоб Спасибо. Все було. Ну, а ми зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. До побачення.